стала на нього увагу. Кажи, я бачу. Добре, хлопок зараз сфоткався з дівчиною, але взяв своє сподня, кошулька єдина родинна. Ну, але дівчина є стати, не знаю, давай дослідно. Оцю сорочку і штани одягав я тільки ввечері. Заможеш, я ж би зауважував, якби накоше. Одягав і вирушав на побачення. Чи дословно, то там кошульки та сподні обирав тільки вечором на споткання? Одягав, те побачення було не побачення, а тільки бачення. Нема такого. Немає? Те споткання то не було таке споткання, а тільки побачення. Типу, що він тільки, щоб подивитися на нюю. Ну, по... Ти кажа, він ще дуже би його побачив, але не на сподкання. Дальше. Ти плила, як пароплав, до домого до баркан. Ну, чи такі слова я не знаю, чи є. Ну, добре. Просто до мами. Давай. Пісня називається «Сорочка і штани». Сорочку і штани одягав я тільки ввечері, одягав і вирушав на побачення, споткання, побачення. Те побачення було не поба, а тільки бачення. Ти йшла, а я стояв, но ти за любов. Ти плила, як пароплав, та до мого дебаркадеру, що завжди тебе чекав, тільки хвилі йшли. Я тобі салютував, білосніжним чистим прапором, бо сорочка і штани чистими були. Па-па-па-па, зачекав, може вечір цей для нас обох, зачекав, є-є-є, прошу зачекай, за-за-за-зачекай, є-є-є, може вечір цей для нас обох, зачекай, є-є-є, прошу зачекай. Прошу за.
Jestem po spotkaniu. Albo jak? Dziękuję. Правильно сказати дякую, а не дякую. Як то? Дякую. Дякую. А дякуємо нема такого, так? Це як від українського дякуємо. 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 А дякуємо, якщо від нас. А дякуємо. А ми сюди кажемо, як дебіли, дякуємо. Я, ладно, я. Він. Що? Ми ще можемо не йти, але грати вже устали. І ще можемо побути тут, але грати вже сил нема. А яке тут населення? Велике населення? А, поволе. А, скільки днів ми тут будемо? Як туго. А, може до понеділка. Понеділку? То ще один день завтра. А може до вівторка? Може довше. А може лишимося жити? Поки, напевно, ні. Поки це зі всіх міст, де ми були, це от Гданськ і Вроцлав самі гарні міста. Краков непогано. На концерти виходить так, що сьогодні взагалі то ні, просто. Просто то і прямо у вас. Просто так, ну, travel. Yes. Relax, travel. Пішеш в Польщі? Так. Знову вже подобається, нравиться. Зустався. Падеш. Якщо я вінка зараз, то я тут вже вінка. Падем. Вінка, ну. А, мама ж, мама треба перезвонити. Так. Що, подаємо? Але нема не такого. Дякую.
Wybierzcie instrument. Nie ma łopaty. Nie ma łopaty, to nie ma grania dzisiaj. Czuję może te okulary, co? Ty miesz tą okulary? Ja nie, ale Mateusz, nie? O, słyszałem. Słyszałem.